Як зробити звичайний двір майданчиком для спілкування одеситів? Для цього потрібне велике бажання і 1 мільйон гривень. В рамках руху за відродження одеських дворів жителі дома на Жуковського, 43, розпочали збір коштів на відновлення свого подвір'я. Двір-сцена – це творчий простір прямо на подвір'ї. Заснував його одесит Дмитро Ковбасюк. Сусіди підтримали. Минулого року тут вже виступали музиканти і поети. Читали лекції по мистецтву і історії. Заходять до двору і туристи. Як-то я вихожу во двор, а тут чоловік, мабуть, 40. Мужчини, жінки. Говорю, ребята, в чому діло? Що це збор? Він говорить, ну, у нас делегація з Ізраїля, ми прийшли осматривати місця. Я говорю, а що це таке? Да ви що? Скільки зельців живете? Я говорю, з 53-го року. Ви що, не знаєте? Я говорю, а чому? На второму етажі одно время жив Бен-Гуріон. Мы запустили сбор средств, потому что своими силами и взносами двора мы, конечно, не создадим площадку. Одна перекладка плитки в этом дворе – это 100 тысяч гривен. Первый был грант от Four City. Это тоже интересный социальный проект, который отчисляет на социальные проекты 15 тысяч гривен. Вот как раз мы с помощью этого и переделываем клумбу и делаем первичное благоустройство. 21 квітня у дворі сцені весняний суботник. Городян запрошують долучатися і так само прибрати свої дворики. Являю челендж, називається «Мусор моєго двора».